Шановні колеги, справа Юлії Тимошенко сьогодні продовжує бути в центрі уваги і в Україні, і світової громадськості, і це абсолютно природньо. Всі очікують, яким буде завершення цієї справи. Ми, безперечно, проявляємо абсолютно повну солідарність з європейськими позиціями, які заявляються щодня, і які стверджують, що за політичні рішення і дії не може наступати кримінальна відповідальність. За результатами розгляду цієї справи, на наше глибоке переконання, доведено повною мірою те, що Юлія Володимирівна Тимошенко не вчиняла жодного злочину, жодного правопорушення. Її особисті дії, а також дії офіційної урядової делегації, пов'язані з розв'язанням кризи в січні 2009 року, були здійснені у повній відповідності до міжнародно-правових зобов'язань України, ратифікованих Верховною Радою України. Тобто йдеться про дотримання вимог Європейської енергетичної хартії, вимог Світової організації торгівлі, вимог тих всіх договорів і тих всіх погодженостей, які ми маємо з Європейським Союзом. Тобто урядова делегація діяла у повній відповідності до цих міжнародно-правових параметрів. З точки зору національного права, також і урядова делегація, і особисто Юлія Тимошенко, як керівник делегації і як прем'єр-міністр, діяла абсолютно законно, і в її діях немає жодного складу злочину. Хотілося б додати до того, що сказав мій колега, що окрім того, що в діях Юлії Володимирівни немає жодного складу злочину, навіть ознак будь-якого складу злочину, я більше б хотів би зупинитися на тому, яким чином відбувався цей процес, тому що це є показник того, для кого і для чого треба було порушити дану кримінальну справу і яка була мета. Хотілося б нагадати, що дана кримінальна справа, вона, по-перше, була порушена буквально в один день, і слідство по ній було досудове проведено якомога швидше, і, ну, повірте мені, жодна кримінальна справа так не розслідувалася в Україні, зокрема, такими темпами, яким тут в даній кримінальній справі проводилися слідчі дії, проводилися експертизи, призначалися і отримувалися висновки цих експертиз. Тому говорити про те, що, немає якості даної кримінальної справи. Тобто відсутність обґрунтованості обвинувачення свідчить про те, що нікого не цікавила об'єктивна істина по цій справі. Цікавила кінцевий результат, тобто перебування Тимошенко Юлії Володимирівни під вартою. Про це свідчило також і те, яким чином відбувався судовий процес. Зокрема, неодноразово вже зверталася увага і говорилося захистом про те, що було порушено основне право Юлії Володимирівни – це право на захист. Це виразилося, по-перше, в тому, що не було достатньо часу надано для ознайомлення з матеріалами справи. По-друге, яким чином призначалися і проводилися судові засідання, тобто щоденно з 9 ранку, з 9.30 ранку до 19, до 20 ранку. А вже після того, як Юлію Тимошенко взяли під варту, то такий графік проведення судових засідань позбавив можливості навіть спілкуватися захисників з Юлією Володимирівною, що в свою чергу зрозуміло, що призвело до того, що було грубо порушено її право на захист. Також хотілося б звернути, тобто це ті порушення, які не були виключенням, це була система, це систематично порушення і права на захист, і порушення процесуальні, які відбувалися на стадії досудового процесу, вони перейшли в стадію судового процесу, і ці порушення продовжували відбуватися під час судового слухання, що свідчить знов-таки про те, що дана кримінальна справа, вона не розслідувалася, не розглядалася так, як це потрібно було б в межах кримінально-процесуального законодавства. Дана кримінальна справа розглядалася в особливому, скажімо так, режимі, що обумовлено тим, хто саме перебував в залі суду, тобто хто по даній справі є підсудне.
Також хотілося б зазначити, що якби, ну, припустити, щоб цей процес відбувався в умовах хоча б наближених до вимог кримінально-процесуального законодавства, то я повністю погоджуюсь із своїм колегою про те, що в суду на сьогоднішній день немає жодного іншого варіанту, ніж виносити виправдувальний вирок. Тому що ті обставини, навіть в такому режимі, які були досліджені під час судового слідства, в судовому засіданні. Ті документи, які були досліджені навіть в такому режимі, при грубому порушенні права на захист, при повному ігноруванні права на огляд медичний тими лікарями, які визначила Юлія Володимирівна, навіть при в таких умовах всі документи матеріалів кримінальної справи свідчать про те, що в діях Юлії Володимирівни відсутній склад злочину. Це по-перше. Те, що діями Тимошенко Юлії Володимирівни при підписанні, при проведенні, вибачаюсь, переговорів в 2009 році, газових так званих переговорів, не було спричинено жодного збитку. Більше того, з'ясувалося, що згідно документів, які знаходяться в матеріалах справи, «Нафтогаз» отримав прибутки з тих питань, які начебто інкримінуються Юлії Володимирівні. Враховуючи все це, в суду немає іншого виходу, як винести виправдувальний вирок. І всі розмови про те, що відбувається декриміналізація якихось там статей, що під так звану цю справу Верховна Рада буде приймати якийсь законопроєкт, щоб декриміналізувати ці дії чи якимось чином виправдати Юлію Володимирівну, я вважаю, що це в цьому немає жодного сенсу, тому що навіть того, що було досліджено під час цього процесу, достатньо для того, щоб без зайвих клопотів, без зайвих якихось рухів, зокрема там законопроєктів про декриміналізацію, винести виправдувальний вирок по цій справі і негайно звільнити Юлію Володимирівну з-під варти. Шановні друзі, я хочу сказати, що безумовно, цій справі має бути винесений виправдувальний вирок, але якщо він буде обвинувального характеру, то незалежно від декриміналізації чи декриміналізації цієї статті, рішення про обвинувального характеру, воно буде оскаржено за будь-яких умов, навіть якщо стаття буде декриміналізована. Адже ми вважаємо, що складу злочину сьогодні в діях Тимошенко немає, і тому жодним чином не декриміналізація цієї статті не повинна вплинути на вирок суду. Це по-перше. По-друге, я хочу сказати, що відсутність будь-якої реакції з боку влади на позицію цивілізованого світу в цій справі, воно свідчить про те, що дане переслідування не має жодного спільного відношення до кримінального переслідування. Скажіть, будь ласка, як ви прогнозуєте, чи буде засідання станом на сьогодні жодної інформації про те, що 11-го о 9-й годині не буде проголошення рішення, поки що немає. Якщо нам повідомить інформацію відповідно, то... А хто з міжнародних дипломатів заявив свій намір бути на... Такої інформації ми не маємо, але взагалі невідомо, яка буде ситуація щодо участі в цьому засіданні інших осіб, окрім журналістів. Бо це рішення, навіть вже піднялось питання на Верховній Раді про незаконність. Це чергове незаконне рішення у цій справі. Ми хотіли би нагадати, що ця справа слухається в режимі відкритого слухання судового розгляду, і тому не може бути жодних штучних обмежень для доступу всіх бажаючих в зал судового засідання. Да, ми безперечно спілкуємося з Юлією Володимирівною, і, скажімо, вона теж очікує якогось результату в цій справі, але, безперечно, той тривалий термін, який визначив суддя Кірєєв для підготовки рішення, він є занадто великий, бо незаконно перебувати під вартою кожен день – це непросто. І от знаходячись в такому стані, безперечно, Юлія Володимирівна, ну, скажімо, не дуже добре себе фізично по-людськи почуває, і стан здоров'я її дещо погіршився, в тому числі, ну, треба було проводити і певні маніпуляції місцевим лікарям слідчого ізолятору.